колишнього у мене не було, то при того немає. Ми полягали десь у півдругого. Я дуже, ну, Ігор каже, що він бачив, що був прильот, він побачив це. І почув, якщо він басейн він вирвало, навіть дно вирвало, яка товщина дна, басейни як не було. Він чув, і в це время, оце ж почало вже летіти, оце все. Ну, шкафи летіли на. І навіть тут у мене в кімнаті, в цій, я поначалу тут була все время. Стоявши фанер, ото якому 50 год, такі ще жовті, що тут. Так його викинуло в слідущу кімнату. І двері винесло, і в смислі двері. І ну, хорошо було. Все було весело, все було хорошо. Хлопці винесли мене, ну і все нормально. Це ж ми троє всі чогось живі. Хоча вчора за весь день ніхто не поняв, як можна про такому, коли в хату зайти.